Росіяни обстріляли Костянтинівську громаду ракетами С-300. Одна людина загинула, одна отримала поранення, зруйновані житлові будинки, адмінбудівлі, торгові кіоски. Рік у полоні. Інтерв'ю з нареченою бійця полку «Азов». Вишиванка, яка завжди буде з тобою. У День вишиванки у Дніпрі журналіст-переселенець із Сєвєродонецька зробив татуювання з патріотичним орнаментом. Прикордонники відбили штурмову атаку російських армійців у Бахмуті, повідомляє пресофіцер відомства Ігор Лизогуб. Загарбники захопили будівлю, з якої обстрілювали українські позиції з гранатометів, через що зайнялися сусідні споруди. В надважких умовах наші гранатометники зуміли нанести влучний контрудар, і як наслідок захоплений ворогами будинок перетворився на їхню домовину, оскільки він обвалився. Ті окупанти, які не залишились під руїнами, втекли. Наразі втрати живої сили дорозвідуються, пожежу бійці Держприкордонслужби загасили. За інформацією Ігоря Лизогуба, російські війська, не дивлячись на втрати, не полишають спроб штурмувати позиції українських захисників. Безпосередньо, можу сказати, за позиції Держприкордонслужби по декілька таких атак за день ворог здійснює. Ситуація надскладна, наші військовослужбовці пліч-обчіч з побратимами, посестрами Сил оборони України б'ються за кожен будинок, за кожну вулицю. Протягом доби росіяни відкривали вогонь по 17 населеним пунктам області, повідомив Суспільному поліцейський Донеччини Олег Керницький. Авдіївка зазнала 12 обстрілів. Ворог бив по місту з авіації, градів, артилерії. Пошкоджено палац культури, підприємств. Інформація щодо жертв не надходила. З артилерії та смерчів Росія обстріляла Костянтинівку. Руйнувань зазнали приватні оселі та об'єкти критичної інфраструктури. Поранено цивільну особу. Крім того, сьогодні після опівночі російські війська знов атакували місто. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо 3 травмованих у селі Катеринівка та 1 Вулицького. Як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук, начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун, громаду зі ствольної артилерії російські окупанти обстрілювали 5 разів за минулу добу. Травмованих та загиблих немає. Олександра Зос, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. Вибиті шибки, вирвані рами вікон та балконів у багатоповерхівці. У дворі вирва від снарядів, вирвані з коренем дерева. Це наслідки нічного обстрілу Костянтинівки російською армією. Ночі був у нас ад кромішний. Ад кромішний десь без 10, да, Наташа? Без минут 10, да, десь в 2-му часу. Тут таке, як почалося стрільбище, ми думали, це все. Думали, дом взагалі упаде. На колени упадет дом. Ну, повыносило. Тут у людей, которые уже, это к нам третий раз, уже у людей, которые второй раз заделывали окна, вот вы сами видите, что тут делается. Жінка каже, жодних військових об'єктів у них біля будинку немає. Тут живем мы, мирные люди. Ну, зачем вы это делаете? Чем мы виноваты? Ну, это люди остались, понимаете, бомжами. В основном тут же старушки и старики пооставались. Это слава тебе, Господи, що нет пострадавших, понимаете? А если бы пострадавшие были с вот этой пенсией копеечной 2000, как можно лечиться, что-то восстанавливать? Ворожі снаряди влучили у приватний сектор. Тут зруйновано 2 будинки, господар одного із них загинув. Я родственниця того мужчини, який погиб. Здесь жило 2 брата, один і другий. Ми живемо немножко вище, був мощний удар, ми позвонили. Родственники сказали, що прямого попадання Юри нет, почали відкапувати. Жена пробувала відкопати. Потім приїхали МЧС. Підприємець Ігор каже, нічний обстріл зруйнував торгові кіоски, які він здавав в оренду. Були взриви. Ночі я слышав, но йти комендантський час. Йти пройшов в 7 часов утра. От картина. Вчора за добу було 6 обстрілів міста Костянтинівка. Гатили з різного озброєння, і з ЗРК С-300, і зі ствольної артилерії 152 мм. Багато пошкоджених будівель,
Загинула одна цивільна особа і поранена одна цивільна особа. За словами Олексія Рослова, також російська армія напередодні обстріляла село Майське Костянтинівської громади. Там пошкоджено два приватних будинки. Люди не постраждали. Вікторія Алексєєва, Олександра Зос, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. Ми обидва з Донеччини. Познайомилися взагалі у Харкові. Наречений мій, він служив у Маріуполі, так, тому ми якби по можливості просто їздили, так, і жили також у Маріуполі там більше року. Коли був день саме вторгнення, я його зустріла у Києві. Я приїхала до подруги. І якраз, щоб ви розуміли, я їду поїздом, і мені мій наречений пише: якщо є можливість, будь ласка, залишайся у Києві. Якщо брати ці ось перші дні, я майже кожну годину писала, що там, ну, перевірка зв'язку, ну, хоча б плюсик, щоб відправив. Кінець квітня, ось перечитувала переписку, і якраз ми розмовляли про деблокаду, і дуже багато надій на це було, або на евакуацію в третю країну. Тож, ну, дуже хотілося чудо, дуже хотілося. Це було 2 березня. Телефонний дзвінок. На той момент вже було дуже погано так зі зв'язком у Маріуполі, але він якось дзвонився до мене. Ну, ми щось так розмовляємо. Я ще пам'ятаю, так до віконечка підійшла. Ну, щось там, як справи, що, куди, як. Ну, і він мені каже: Аліна, так, говорить, зараз скажи, ти вийдеш за мене замуж? Я така думаю, що? Ти що? Куди ти так питаєш взагалі у мене? Це взагалі не по-чоловічески. Я хочу, щоб як у кіно було. Да? Ну, це трішки інакший вид кіно у нас вийшов. Я йому кажу, типа, да, звісно, я побігу. Він медик, так? І я у нього якось запитала, які мотиви, чому служба, чому ти це робиш? І він каже: ну, я ніколи не хотів там завдавати там шкоди чи ще щось. Чому я пішов навчатись на медика? Я хочу рятувати. Я пам'ятаю, я вже прямо питаю, я кажу: ви що, виходите в полон? Він каже: ти все дізнаєшся. Не панікуй, може, не буде зв'язку. Вже пройшов рік, так? Пройшов рік, і треба говорити, треба робити, треба виходити. Треба нагадувати, тому що всі забули. Вже забулось те, що був Маріуполь, те, що було повне оточення. Вже забулись усі жертви, вже забулись герої, які там загинули. Забулась Оленівка, забулись полонені. А їх там ще, ну, тільки азовців, там ще більше десь, 6, ну, трішки менше 700, скажімо так. Тільки азовців. А скільки ще захисників Азовсталі? З вересня не маю ніяких новин. Я знаю, що його з Оленівки перемістили, і все. Зараз от був обмін, повернули побратимів. І коли ось хлопці повернулись, я дивлюсь, вони такі, вони радісні, вони живі. Їх рідні також, як і я, чекали рік. Вони дочекались, значить, я дочекаюся. У Стельмахівці залишається лише один місцевий житель. Іншим п'ятьом поліцейські допомогли евакуюватися протягом останніх 3 днів. До вторгнення у Стельмахівці проживали понад 500 осіб, розповіли в Луганській обласній військовій адміністрації. Напередодні росіяни намагалися атакувати поблизу Новоселівського і Невського. Артилерією били в бік Макіївки, Невського, Білогорівки та Діброви, повідомили у Генштабі. За цю добу 625 разів ворог обстріляв там позиції. Відбулося 16 авіанальотів, 4 боєзіткнення в районі населених пунктів Невський, Новоселів, Луганської області, де 39 окупантів було знищено, 93 поранено. Також підбито достатньо техніки. Танк Т-72, БТР-80, бойову машину піхоти, 4 самохідних артилерійських установки, 2 гаубиці, 2 безпілотних апарата. І також було навіть збито протирадарну ракету.
11 година. В Державному національному університеті імені Олеся Гончара нарада щодо переселення з гуртожитка номер 4 у гуртожиток номер 5 освітян-переселенців з Луганщини та Донеччини. Причина – гуртожиток номер 4. Маріупольська міська рада бере в оренду у університета і за гроші міжнародної організації з міграції там проведуть ремонт. Після нього заселять маріупольців. Дійсно, ми будемо проводити реконструкцію 4-го гуртожитку. І для того, щоб допомогти людям, які зараз проживають в цьому гуртожитку, для того, щоб уникнути ситуації, при якій людям нікуди буде йти, ми погодились також зробити ремонт на декількох поверхах гуртожитку номер 5, який розташований неподалік, для того, щоб створити там комфортні умови для цих людей. Також ми надамо техніку, можливо, певну частину меблів, для того, щоб покращити там житлові умови. Ректор ДНУ імені Олеся Гончара, на балансі якого і є гуртожитки, Сергій Оковитий каже, вирішили також розробити дорожню карту переселення освітян-переселенців з 4-го гуртожитку у 5-й. Тобто саме послідовність десь така. Створюємо гарні умови для життя і просимо колег переїхати. При цьому і от керівництво мерії Сєвєродонецька пообіцяли також надати допомогу, звичайно, університет буде активно в цьому працювати, щоб саме етап перевезення також здійснити централізовано, щоб були чоловіки, які це завантажать, перевезуть, там розвантажать. Все це також вже обговорено, це все буде також проходити централізовано, злагоджено. Сергій Оковитий каже, у 5-му гуртожитку, куди переселять людей з Луганщини і Донеччини, створять комфортні умови для проживання. Питання йде про кількість душових, але це вирішується встановленням душових кабінок. А так, більшість 5-го гуртожитку, поверхів 5-го гуртожитку, зовнішнє оздоблення там і плитка, ну тобто внутрішнє оздоблення, але саме от кімнат і інших місць загального користування, воно насправді виглядає краще. Команда Суспільного побувала у гуртожитку номер 5. Такий вигляд має кухня на одному з поверхів. Це санвузли та кімната для проживання. Терміни, в які освітяни-переселенці з Луганщини та Донеччини мають переїхати з 4-го у 5-й гуртожиток, не називають. Владислав Уколов, Олександр Шалдибін, Суспільні новини, Донбас. День вишиванки цьогоріч Сергій зустрічає у тату-салоні. Тату, зроблене ще у мирному Сєвєродонецьку, тепер доповнюватиме патріотичний орнамент. Давно хотів зробити таке татуювання, тому що вважаю, що ці орнаменти – це є, так би мовити, код нації, так і як коли ти усвідомлюєш себе українцем, приналежним до української нації, то хочеться якось це показати всьому світу. Він – журналіст, військовий кореспондент. Каже, нове тату буде оберегом у небезпечних відрядженнях. Орнаменти вишиванки, вони кожен щось означає. Безпосередньо цей означає добробут, достаток. А взагалі вишиванка, вона є певним оберігом, тому кожен орнамент, кожна вишиванка певної міри захищає тебе. Наносить малюнок на шкіру майстер Олександр. Він робить татуювання 5-й рік. Каже, патріотичні мотиви завжди затребувані. Дуже часто просять, пишуть. Взагалі, і останній час працюю в стилі або герб, або якийсь прапор, може якийсь напис, козаки. Тим часом Сергій вже планує наступне татуювання. Наступне татуювання 100% буде після звільнення мого рідного міста Сєвєродонецьк. Я думаю, це буде сапсан, який на гербі Сєвєродонецька, який символізує свободу цього краю, цього міста. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.